Після збірки потужної ігрової чи робочої системи не завжди є бажання ховати системний блок під стіл, особливо якщо за рахунок творчого підходу вдалося поєднати продуктивність з естетичною привабливістю. Саме для таких випадків і існують так звані корпуси-акваріуми. Компанія GameMax представила один з таких на початку 2023 року. Називається він GameMax Infinity. Вітаємо на оглядовому каналі Gesid.com. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. До нас же GameMax Infinity завітав у білому виконанні, хоча є й чорна версія. Знайти їх у продажу можна з середньою ціною біля 2,5 тисяч гривень, а це приблизно $65. Тож, якщо нам не вдасться знайти значних недоліків, цей продукт цілком можна буде вважати одним з кращих рішень серед бюджетних акваріумів. А почнемо зі специфікації. Корпус постачається у звичній картонній коробці з простим оформленням. На її гранях можна знайти схематичне зображення та ключові характеристики. Зручно, що з боків передбачені спеціальні вирізи для транспортування. Біла версія аналогічна чорному варіанту та має у комплекті лише вкрай необхідні елементи. Тут є набір одноразових стяжок, вертикальна декоративна пластина та набір кріплень для БЖ, материнської плати і накопичувачів. GameMax Infinity являє собою стильний корпус формату MIDI Tower з великими панелями із загартованого скла та рівними гранями без виступів у поєднанні зі строгими прямокутними формами. Варто відзначити перфорований дизайн більшості панелей, що створює сподівання на оптимальні температурні показники всередині та модульну будову. Передня панель в основному складається зі знімної скляної панелі із загартованого скла товщиною приблизно 3 мм і невеликої вертикальної металевої смуги, позбавленої будь-яких елементів, окрім логотипу GameMax. Сама панель фіксується за допомогою двох зачепів знизу та зверху, які знаходяться на приклеєних металевих планках. Тому її демонтаж досить легко виконати, просто потягнувши вгору. Проте почати потрібно буде з верхньої панелі, аби з'явилася така можливість. Причому з боків скляної панелі є м'які наклейки, які допомагають зменшити шум, вібрацію та захистити поверхню від подряпин. Верхня панель у плані конструкції схожа з передньою і також є відносно легкознімною і тримається на зачепах та двох гвинтах-барашках ззаду. Тільки тепер замість скла маємо металеву панель товщиною 0,82 мм без м'яких наліпок і значну перфоровану частину. Саме з неї і потрібно почати демонтаж усіх панелей корпуса. Під нею ви знайдете місця для монтажу охолодження. Тут можна розмістити 3 120 мм вентилятори або радіатор RSO до 360 мм. Права верхня частина корпуса отримала такі інтерфейси: USB 3.0 Type-A, USB 3.0 Type-C, два 3,5 мм аудіороз'єми та кнопку запуску ПК з кольоровою індикацією. Погляд на тильну панель зразу дає зрозуміти, що корпус має двокамерну внутрішню будову. Вона має багато вентиляційних отворів, призначених для виходу гарячого повітря назовні. Праворуч є місце для одного 120 мм вентилятора або RSO. Нижче розташовані 7 одноразових вентильованих заглушок карт розширення. Тут також встановлюється вертикальна декоративна пластина з комплекту. Місце для блока живлення знаходиться не біля піддону, як зазвичай буває, а навпроти материнської плати. Воно розташоване вертикально, причому можливе положення виключно вентилятором у бік правої боковини. Сюди можна встановити будь-який доступний у продажу блок живлення формату ATX довжиною до 205 мм. На дні знаходяться дві пари пластикових ніжок висотою 11 мм з протиковзовими накладками, а також достатньо великий пиловий фільтр у вигляді металевої сітки, котрий можна легко зняти та очистити. Він прикриває ще одне місце для монтажу трьох 120 мм вентиляторів або водянки до 360 мм. Тепер поговоримо про бічні панелі. Ліва виконана з загартованого скла товщиною 3 мм та містить м'які наклейки, які трохи ізолюють шум і вібрацію, а також захищають поверхню від подряпин. Ну а права зроблена з металу товщиною 0,75 мм та має дві перфоровані зони. Через це панель позбавлена ребер жорсткості та може трохи вигинатися при встановленні. Знімаються обидві боковини досить легко. Останнім місцем для встановлення трьох 120 чи двох 140 мм кулерів, або навіть RSO до 280 мм, є бічний кронштейн.
На жаль, наявна висота не дозволить розмістити на ньому радіатор на 360 мм. Тепер щодо можливостей розширення охолодження ви знаєте все. Тож звернемо увагу на усі доступні для встановлення накопичувачі в посадкові місця. Хоч виробник і заявляє про 6 таких, реально вдалося задіяти лише 5, якщо без придбання додаткових корзин. Перші 3 для накопичувачів 2,5 дюйма знаходяться на знімній панелі нижче БЖ. Четверте для 2,5 дюймів максимально неочевидне і сховане на піддоні корпуса, передбачаючи кріплення гвинтами через дно. З 3,5 дюймовими жорсткими дисками ситуація більш зрозуміла. Перше є альтернативою кріплення 2,5 дюймового накопичувача на піддоні корпуса, але гвинтами лише з одного боку. А другий 3,5 дюймовий диск можна закріпити на звороті знімної панелі біля БЖ. Піддон материнської плати має виріз для зручного встановлення та демонтажу процесорного кулера з опорною пластиною. Висота останнього може бути до 170 мм, чого цілком вистачить для більшості доступних на ринку рішень. Для прихованого укладання кабелів маємо достатню кількість отворів. Простору всередині вистачить для встановлення відеокарт довжиною до 360 мм. Ми ж, у свою чергу, наміряли трохи більше 400. За піддоном материнської плати дійсно багато простору для укладання кабелів. На жаль, стяжок липучок тут немає, хоча є достатня кількість одноразових. Як таких питань до жорсткості та товщини металу не виникало. Однак не усі швидкоз'ємні деталі ідеально підігнані, хоча ми не виявили жодного дрижання під час роботи. Кабелі, що йдуть від інтерфейсної панелі, мають цілком достатню довжину для підключення до материнської плати. Оскільки герой нашого огляду комплектних вентиляторів не має, ми використовували декілька 120-мм вертушок Coolmoon WF1A RGB. Корпус кожного вентилятора з білого та прозорого пластику, а лопаті напівпрозорі білі. Центральний елемент під час роботи підсвічування утворює ефект нескінченного дзеркала. Згідно з офіційними даними, він підтримує щім регулювання швидкості обертання у діапазоні 800-1800 обертів на хвилину, а максимальний рівень шуму не перевищує 20 акустичних децибел. Повітряний потік до 122 кубічних метрів на годину, а ресурс роботи до сотні тисяч годин. В основі вентилятора лежить надійний гідравлічний підшипник, а білі пластикові елементи рамки мають гумові демпфери вібрації по кутах з обох сторін. Для живлення використовується 4-контактний кабель з оплетенням довжиною 45 см, а кабель для підсвічування має трохи більшу довжину – 55 см. До слова, для роботи цієї чудової ілюмінації материнській платі знадобиться колодка Addressable LED. Корпус GameMax Infinity ми тестували у вказаній конфігурації системи та з 4 вентиляторами Coolmoon WF1A RGB. Для усіх них була обрана швидкість 1800 обертів на хвилину. Також у BIOS материнської плати було активовано технологію Intel Adaptive Boost Technology. У тесті AIDA64 різниця між нагріванням CPU усередині корпусу та на відкритому стенді становила незначні 3 градуси. Помітно відрізняється лише температура відеокарти у пасивному режимі. Маємо різницю у 8 градусів на користь піддослідного корпуса. От вам і наочна користь корпусних вентиляторів. Бенчмарк 3D Mark Time Spy Extreme кардинально не змінив ситуацію. Порівняно з відкритим стендом, температурні значення процесора та відеокарти відрізнялися лише на рівні похибки – на 2 та 1 градус відповідно. При навантаженні тестом FurMark ми зафіксували очікувані 2 градуси різниці на відеокарті. Процесор теж не здивував та потеплішав на 6 градусів. За результатами тестів можемо запевнити, що піддослідний корпус, незважаючи на наявність 2 скляних стінок, пропонує дуже гарні можливості для ефективного охолодження сучасних систем. Корпус GameMax Infinity вдало поєднав у собі не лише ефектний зовнішній вигляд з високоефективним охолодженням, а й пропонує дуже привабливу для більшості покупців ціну. Великі скляні панелі та рівні грані дозволять насолоджуватися кораловим рифом, створеним з комплектуючих за власними вподобаннями, і просто не дадуть жодного шансу прибрати системний блок під стіл. Якісне реалізоване вентилювання при умові встановлення декількох вентиляторів забезпечить комфортне розміщення тут високопродуктивної збірки. Загалом корпус може розмістити всередині до 10 120-мм вентиляторів або ж надати перевагу декільком РСО. А якщо щось піде не так, чи знадобиться швидка заміна, легкознімні панелі до ваших послуг.
Щодо розмірів процесорного кулера та відеокарти, то обмежень практично немає. Можливість встановлення 5 накопичувачів задовольнить потреби більшості користувачів. На нашу думку, відсутність вбудованих елементів підсвічування корпуса є плюсом, оскільки дозволяє самостійно вирішувати, які компоненти краще для цього залучити. Звісно, не обійшлося і без недоліків, зокрема, наявність лише одного пилового фільтру, і то у вигляді металевої сіточки, та невеликі неточності у вирізанні знімних панелей. Проте слід зазначити, що під час роботи ми не почули жодного дрижання. Тож у підсумку, якщо ви шукаєте саме корпус акваріум у білому кольорі, GameMax Infinity є одним з найбільш перспективних варіантів за ціною. Важко знайти кращий варіант за такі гроші. Ну що, переконали звернути увагу саме на цей корпус? Чи у вас є кращі пропозиції? Діліться враженнями та зауваженнями у коментарях. Дякуємо за багато вподобайок і до нових відео. Все буде Україна!